Генеральний партнер програми «Формула здоров'я» – клініка мікрохірургії ока «Медікус». Вітаю вас, шановні телеглядачі, до вашої уваги програма «Формула здоров'я». Генеральний партнер програми – клініка мікрохірургії ока «Медікус». Ми працюємо для вас у прямому ефірі. Телефон прямого ефіру – 43 39 00. Саме за цим номером ви можете телефонувати нам у студію, ставити свої запитання до лікаря-учасника нашої зустрічі. Сьогодні ми поговоримо про алкоголізм – важке захворювання, для якого характерна виражена тілесна і душевна алкогольна залежність. А отже, на мої ваші запитання сьогодні відповідатиме лікар-нарколог, завідувач диспансерного відділення Тернопільського обласного наркологічного диспансеру Олен Ярослав Петрович. Тож, спершу візитка лікаря. Олендр Ярослав Петрович в 1986 році після служби в радянській армії вступив до Тернопільського державного медичного інституту. Закінчив навчання в 92-му році. Продовжував навчатись в інтернатурі в Тернопільському психоневрологічному диспансері на базі Львівського медичного університету імені Данила Галицького. Було присвоєно кваліфікацію лікаря-спеціаліста за фахом психіатрія. Навчався на курсах підвищення кваліфікації в Харківській медичній академії після дипломної освіти за фахом наркологія. Був учасником теоретичних семінарів, конференцій, тренінгів по замісній підтримувальній терапії. Сьогодні працює в комунальній установі Тернопільської обласної ради Тернопільський обласний наркологічний диспансер, лікарем-наркологом, завідувачем диспансерного відділення, одружений, виховує двох дітей. Доброго вечора. Добрий вечір. Ми раді вітати вас у нашій студії. Ярославе Петровичу, майже місяць тому ви були у нас гостем, ми говорили про наркоманію. Сьогодні ми говоримо про алкоголізм. Чи можна вважати алкоголізм наркотичною залежністю? Напевно, що так. Не напевно, це так, тому що самий чинник, який викликає алкоголізм, це вживання етилового спирту, алкоголю. А алкоголь – це є психотропна речовина. Що ж таке етиловий спирт? Що таке етиловий спирт? Етиловий спирт, етиловий спирт називають його ще алкоголь. Це хімічна речовина. Всі ми знаємо ще з підручників, напевно, шкільних, що хімічна формула – це 2H5OH даної речовини. Це органічна речовина, яка є дуже хорошим розчинником, розчиняє інші органічні речовини і саморозчиняється в інших речовинах. Безбарвна речовина з специфічним запахом, з температурою кипіння 78,4 градуса. При виробленні етилового спирту в зв'язку з цією сполуки OH не можна, тому що він має в собі воду, не можна досягти чистоти продукту, то він рахує цей етиловий спирт при чистоті 99,9%. Скажіть, будь ласка, етиловий спирт – це наркотична речовина чи харчовий продукт все-таки? Ні, етиловий спирт – це наркотична речовина, тому що він має психотропну і нейротропну, психотропну дію на головний мозок людини, на нервову систему, а також на інші системи організму. Чому ж заборонено вживати алкоголь дітям і, наприклад, вагітним жінкам? Угу. Тобто, якби це був би повноцінний харчовий продукт, було б написано, дозволено вживати дітям, керувати транспортними засобами, вагітним жінкам. Знаєш, це, я би сказав, це специфічний в скобках угу. продукт. Угу. Тобто, який призводить до алкогольного сп'яніння, так. І також до хвороби алкоголізму, якщо вживати його досить часто і довго. Але починається все з алкогольного сп'яніння, розумію, да? Так? Тоді давайте по порядку. Що таке алкогольне сп'яніння? Доведення себе до стану ейфорії дією етилового спирту. Тобто, ну, я говорю, етиловий спирт так узагальнено, в принципі, напоями, так званими харчовими продуктами, які мають в собі чинники етилового спирту. Це може перелік таких продуктів, напоїв досить великий. Це і горілки, і бренді, і коньяки, і слабоалкогольні напої, вина різні. І яке приводить до
порушення центральної діяльності центральної нервової системи та інших систем організму. В першу чергу це все-таки центральної нервової системи. Ярослав Петрович, розкажіть нам про клінічні особливості алкогольного сп'яніння. Від чого це залежить? Від ступеня сп'яніння чи від чого? Є три ступені алкогольного сп'яніння. Це легка ступень алкогольного сп'яніння, середня ступень алкогольного сп'яніння і важка ступень алкогольного сп'яніння. Ну, для діагностики, якщо брати промілі, є таке поняття грам на літр, то при легкій ступені алкогольного сп'яніння даний показник може бути, мав би бути до 1,5 проміля. Я би ще хотів би звернути увагу, що є такий термін екзогенний ендогенний алкоголь. Тобто сам організм людини, певно, своїх метаболічних процесів виробляє даний продукт в собі. Але його кількість досить незначна, ну, від 0,05 до 0,2 всього-навсього. Все, що вище 0,2 в організмі, це рахується початкова легка степень алкогольного сп'яніння. Так. Є інша степень сп'яніння, це середня, від 1,5 проміля до, ну, різні підручники дають різну класифікацію, до 2,5, до 3,3 проміля в крові. Ну і все, що вище від 3 до 5, це важка степень. В принципі, якщо алкоголя в крові виявлено більше 5, це можна, ну, американці кажуть, що це клінічна смерть. Тобто алкогольна кома. Це зрозуміло, але я би хотіла, ви щодня зустрічаєте хворих на алкоголізм людей. Розкажіть, будь ласка, як це виглядає по ступеням? Ви маєте в зв'язку? Так, легкий ступінь. Легкий ступінь. Що відбувається з людиною? Ну, враховуючи, що алкоголь все-таки по своїй психофізичній дії є антидепресантом, на початкова степень, легка ступінь алкогольного сп'яніння сприяє, ну, клінічно, піднесений настрій. Тобто при депресивному стані, якийсь там негаразди, людина випиває певну кількість алкоголю, настрій піднімається, вона відчуває себе окривленою, спроможна зробити розслаблення. Це розслаблення і полегшення, так? Думки пішли, і людина відчуває, що так, якби вона таке ейфоричне, обманове відчуття розслабленості. Середня степень сп'яніння. Тут залежно від складу характеру людини. Якщо людина досить спокійна, врівноважена, змін важко буде побачити. Якщо людина холерик, це може привести до агресивних дій, до збудливості, до розгальмування різних сексуальних інстинктів, фамільярності, нівелювання своїх цінностей, навіть сімейних там, колег, зневага до своїх товаришів, навіть сослуживців по роботі. Ну, такі досить, тобто міняється поведінка кардинально і не в кращий бік, так? Плюс вже приєднуються інші ознаки, це, наприклад, мова. Мова стає дезертричною, змазаною, важко зрозуміти, що людина говорить. Людина говорить скоромовками або замикається в собі, взагалі не бажає спілкуватися. Тобто по типу характеру. По другому типу характеру людина стає замкнута, тобто якщо при легкій степені сп'яніння була піднесений настрій, то при середній степені сп'яніння людина замикається в собі, в своїх думках, і, тобто зворотня дія алкоголю, тобто він пішов як антидепресант, друга дія як депресант, тобто людина загнав ще більшу депресію. Добре, і самоважка ступінь? Ну, це втрата. Вона так і називається, так, тяжкий важка, ступінь, так? Важка ступінь, це практично прикома. Людина втрачає контроль над собою, дезорієнтована в просторі, в часі, не розуміє, де вона знаходиться. Мова, як правило, буває нерозбірлива, якісь звуки, порушення ходи, втрата координації рухів, точні рухи вона виконати не може. Як правило, ходити без сторонньої допомоги також не може. Тобто це те саме, як американці кажуть, клінічна, майже клінічна смерть. Майже так? Клінічна смерть, так. Скажіть, будь ласка, Ярослав Петрович, від чого залежить важкість алкогольного сп'яніння? Що впливає? Ну, звичайно, на в першу чергу, це від кількості випитого алкоголю. Скільки людина випила алкоголю в цей епізод, застолья, там, момент пиття. Від якості алкогольного напою. Тобто є досить якісні продукти алкогольні, є нижчої якості, середньої якості. Від темпу життя. Так, як бувають на застолях. Давай, бігом. Як така, що російською мовою? Між першою і второю перерівчик небольшой. І так рюмка за рюмкою і за
короткий проміжок часу людина випиває досить велику кількість за короткий проміжок часу. Звичайно, від віку людини. Від статі. А хто скоріше може сп'яніти, чоловік чи жінка? Жінка, звичайно. Так? Так. А чому? Чому жінка швидше п'яніє? Зменшена кількість ферменту алкогольдегідрогенази. Це раз. І жінка не має навику пиття. Тобто дуже рідко жінки, якщо жінка, ну, ми знаємо, що жінка – це що? Берегиня сім'ї, очага, і бачити дружину чи жінку в себе в сім'ї випившою – це досить така незвична картина навіть для нашого суспільства, хоча ми говоримо про алкоголізм. І враховуючи того, що вона не вживала цей алкоголь, вона від маленької дози може дуже швидко сп'яніти. Є таке слово, називається толерантність, тобто в неї толерантність до алкоголю дуже низька. Якщо чоловіку треба випити там 200 грам хорошого алкоголю, там коньяка, то дружині достатньо 50-70 грам, і вона відчуває, що в неї пішло запаморочення, і вона зупиняється, як правило, більше не п'є. Кількість і якість їжі. Їжі однозначно впливає їжка. Чим більше хорошої якісної їжі, тим йде менше всмоктування алкоголю в шунково-кишковому тракті, тобто там задіяний вже кишечник і шунок. І даний алкоголь не всмоктується так швидко в кров і не попадає, і його токсична дія не проявляється в такому вираженій силі, скажімо так. А температура повітря? Холодно, однозначно. Жарко? Як це? Зимою людина довше п'яніє, літом швидше. Ну, це на пляжах. Прийшла компанія, випили бутилку на п'ятьох і всі п'яні. Обов'язково горілки чи від пива, вина також? Немає значення. Так? Тільки кількість, якщо напій буде інший, то кількість цього напою, звичайно, якщо напій слабший, менше алкоголю є в місті, ну, до того самого пива, як ви сказали. То... Добре. Має значення фізичний стан людини? Однозначно. Перенавантаження, фізична робота. Людина п'яніє дуже, дуже швидко. Угу. А типи нервової системи? Холерики, як вони, скоріше п'яніють? Скоріше п'яніють, так. Холерики, скоріше меланхоліки, дуже впливає. Ярослав Павлович, добре, а от зустрічаються такі речі, що людина одна може сп'яніти від 50 грам, там, умовно, коньяку, горілки, а інша людина, ну, там, пів пляшки вип'є нічого, ну, так веде себе. Ну, тоді можна... Що це означає? Це самий фізичний стан, чи як це? Це той самий фізичний стан, ну, само собою, це фізичний стан, а от тоді, якщо людина, дві людини, два чоловіки випивають таку різну кількість алкоголя, то це той, хто випив більше, можна подумати, що він вживає алкоголь досить великий проміжок часу. Тут я би радив такій людині звернутися до спеціаліста і подумати, чому така велика толерантність до алкоголю. Це слово дуже хороше слово. А що це може означати? Це початкові стадії, напевно, що захворювання. Алкоголь. Захворювання. Шановні телеглядачі, я нагадую вам, що у прямому ефірі програма «Формула здоров'я». Сьогодні ми говоримо про алкоголізм. Телефон прямого ефіру 43 39 00. Будь ласка, телефонуйте нам, приєднуйтесь до нашої розмови. У нас у студії лікар-нарколог, завідувач диспансерного відділення Тернопільського обласного наркологічного диспансеру Олендр Ярослав Петрович. Ярослав Петрович, я от, ну, готуючись до сьогоднішньої програми, прочитала, що на сьогоднішній день алкоголізмом вважається, ну, практично все. І побутове пияцтво, і там час від часу, якщо людину тягне. Правильно сказати, якщо людина має бажання до алкоголю, хай раз у тиждень, раз у місяць, це вже алкоголізм. Чи це так? Чи все-таки є різниця між побутовим пияцтвом, наприклад, і алкоголізмом? Ну, ця інформація трошки невірна, тому що різниця є. Сам діагноз алкоголізму можна поставити тільки тоді, коли людина досить довгий період часу вживає алкоголь. Тобто цей період може бути від 5 до 10 років. А побутове пияцтво, це, я би назвав це так, це доведення себе до стану середнього або важкого ступеня алкогольного сп'яніння. Тобто людина випила, це може бути банальна ситуація, день народження сина, да? Або весілля, якась така подія досить хороша, і людина, ну, випила досить багато, але це не є хворобою. Тобто це епізодичне вживання алкоголю, це в великих дозах, тобто це трактуємо як побутове пияцтво, але це не є хвороба, це не є алкоголізм.
Зрозуміло. Я би хотіла, щоб далі ми поговорили про психічні розлади при алкоголізмі. Чи можна їх класифікувати, чи вони є різні, чи вони є однакові, як поводить себе людина. Але я перепрошую, Ярослава Петровича, нам телефонують після відповіді. Вітаю вас. Будь ласка, ваше запитання. Алло. Будь ласка, доброго вечора. Добрий вечір. Ваше запитання. Я в ефірі? Так, ви в ефірі. Будь ласка, ваше запитання. Час я іде. Я хочу запитати Ярослава Петровича, що давати треба чоловікові, щоб він не мав тяги до горілки. Я дам відповідь на це запитання, але давайте так. Я працюю в обласному наркодиспансері, і ви все-таки прийдіть до мене з чоловіком на прийом. Кабінет номер 13, завідуючий диспансерним відділенням, і я вам дам повну вичерпну відповідь на ваше запитання. Добре, а сьогодні ви можете от зараз розказати, коротко принаймні, що треба давати чоловікові, щоб він не хотів випити горілки? Не тільки горілки. З народних методів чи з медикаментозних? Ну, як ви вважаєте за потрібно відповісти, будь ласка. Є методики, які дають відразу до алкоголю. Саме простий – це настойка трави чебреця. Так? Так. Чай з чебрецю. Тут ще теж є одна маленька умова. Чи бажає чоловік щось пити? І як буде цей напій буде йому поданий? Угу. З його відома, без його відома. Я розумію, що це проблема досить серйозна, і кожна жінка бореться за свого чоловіка, щоб він не вживав алкоголь. А медикаментозні – це тільки ті, які прописує лікар. Так, оце вже має. До вас так. Звернутися, так. Конкретно так. До вас. Так? Добре. Ви споглядаєте, як в засобах масової інформації, зокрема по телебаченню, інформують ті чи інші таблетки, медикаменти від алкоголізму. Як ви до цього ставитеся? Ну, позитивно ставлюся, тому що є в цьому якесь раціональне зерно вживання. Але вони допомагають чи не допомагають? Допомагають. Але як вживати, коли вживати і скільки вживати? А протипокази до таких? Ну, протипокази є до вживання будь-яких медичних препаратів. Любих. Тобто це не означає, що це не є панацея. Тобто про Протен 100, який там сильно рекламують. Ми не рекламуємо, ми не називаємо препарат. Ну, тобто препарат, який дає відразу до алкоголю. Особистість. Одному він підійшов по складу характеру, другому не підійшов. Плюс настрій пацієнта. Він хоче його приймати, чи його будуть... Найголовніше – бажання людини. Це 90% лікування алкоголізму, успіху в лікуванні – це є бажання хворого вилікуватися від даної нозології, від даного захворювання. Нам телефонують з вашого дозволу. Будь ласка, ваше запитання. Доброго вечора. Доброго вечора вам. Я б хотіла звернутися до Ярослава Петровича і спитатися, що для того потрібно, щоб людину оформити в диспансер на лікування? Дам відповідь. Діло в тому, що лікування як на території України, лікування у нас є безкоштовне, згідно Конституції України, і по згоді пацієнта. Якщо людина бажає лікуватися, для того вам просто потрібно приїхати по адресу Тривайбосна 14, де знаходиться наркологічний диспансер. Це на території психоневрологічної лікарні. Так, звернутися до нас. І я думаю, що я на 100% впевнений, що ніяких перешкод для того, щоб його пролікувати, не буде. Залишіться, будь ласка, на лінії, наші помічники дадуть вам телефон. Ми продовжуємо нашу розмову. Класифікація психічних розладів при алкоголізмі. Які бувають психічні розлади? Можна поділити на психічні розлади на це, на гострі алкогольні і хронічні алкогольні розлади. При гострих це звичайно, початок – це звичайне алкогольне сп'яніння. Це легка степень алкогольного сп'яніння, середня степень алкогольного сп'яніння і важка, які веде за собою певні психічні розлади. Тобто це прилегкий людина. Ейфорична, незначна ейфорія, піднесений настрій, зняття втоми. При середньому степені це вже йдуть нерви, як правило, це збудження або депресія. Тут вже такі ознаки депресивного. Ну і важкий ступінь. При важкому ступені це однозначно, я би радив при важкому ступені алкогольного сп'яніння, так можна назвати так, при алкогольному наркотичному, навіть отруєнні, звертатися все-таки до лікарів, до фахівців, тому що наслідки можуть бути непередбачувані.
Ще є один, є одне таке дуже це сп'яніння. Варто на нього звернути увагу. Це патологічне сп'яніння, яке виникає на фоні малої дози алкоголю. Це стан сп'яніння неадекватної поведінки людини, психомоторне на фоні психомоторного збудження, повна амнезія. Тобто людина не пам'ятає, що вона робила, як вона робила, що з нею було. І цей стан досить небезпечний, тому що в цьому стані людина схильна, не схильна, може вчинити вчинки і дії, які нанести собі тілесне ушкодження або якісь травматичні, і нанести оточуючим. Це навіть судово-медичній психіатрії, експертизі. Це може призвести до злочину. До злочину, але він не є осудний. Якщо лікар чи комісія встановить стан патологічного сп'яніння, дана особа не є осудна. Тобто кількість алкоголю, що привела до таких психічних змін, була досить мізерна. Тому і називається патологічне сп'яніння. Розуміло. Хронічна алкогольна інтоксикація. Це також відносимо до класифікації? Це є одна із класифікацій, і дану класифікацію можна почати з побутового пияцтва. Угу. Тобто це також можна розбити на певні категорії. Наприклад, можна назвати побутове пияцтво людина, яка випиває раз в місяць. Тобто він випиває, це ще немає, за хвороби немає, потягу немає. Він методично раз в місяць випиває якусь певну кількість алкоголю і доводить себе до стану сп'яніння. Тобто це побутове пияцтво. Частота може бути раз в місяць, раз в неділю, раз в три дні. Тобто це побутове пияцтво. Далі йде є алкоголізм. Алкоголізм, як вже тільки що сказав, це можна другий термін, дуже часто його застосовують, алкогольна наркоманія. Тобто це доведення себе до стану постійне вживання алкоголю з дня в день, насичення алкоголю, накопичення його в організмі, яке приводить до отруєння самим етиловим спиртом і речовинами його метаболізму. Добре. Алкогольні психози, що це таке? Дуже хороша тема алкогольних психозів. Це можна було дуже багато поговорити. Навіть можливо, я би попросив, може би, якусь цілу програму зробив на добре. Давайте домовляємося про цілу програму, але сьогодні загалом розкажіть, як це відбувається, як це виявляється, що це таке? Самий такий широкий алкогольний психоз, який виникає на фоні хвороби алкоголізму, це є делірій. Делірійум тремонс. Всі ми бачили фільм «Пригоди Шуріка», де, там є таке, якою приїхала наркологічна бригада, там чи психіатрична, і забрали цього героя, і був на латинській мові «делірійум тремонс», був виставлений йому діагноз. Психоз, який виникає на фоні відміни вживання алкоголю. Тобто людина алкоголізувала себе певний період часу, там місяць, два, і певних суб'єктивних, об'єктивних причин є відміна. Тобто, йшов додому, зламав ногу. Може таке бути. Це чисто ситуаційно. І він попадає в травматологічне відділення, на витяжку, лежить. Тобто це вживати алкоголь йому ніхто не дасть в лікарняних умовах, правда ж? На цьому фоні, на другий, третій день, як правило, в людини з'являються галюцинації. Тобто це галюцинації, які пов'язані з діяльністю центральної нервової системи. Далі соматичні ознаки, тремор, делірійум тремос. Тобто людина починає клінічних ознак, це є тремор кінчика язика, тремор губ. Починають тремтіти кінцівки, руки, ноги, і воно переходить в генералізований тремор всього тіла. Зупинити це тремор немедикаментозними методами неможливо. Під'єднуються зорові галюцинації. Чесно кажучи, галюцинози. Галюцинації, галюциноз це трошки окрема. Психоз, він дуже близький до делірія. Як то кажуть, що побачив, білочка прийшла, да? Є таке трактування. Так. Да, тобто людина бачить певні картини. Ні з того, ні з цього на стіні він побачив, наприклад, панораму моря. Так. Повзання різних мурашок по тілі. Це досить незвично, якщо люди ніколи з тим не стикалися, бачите, що він на собі ловить якісь певні незрозумілі істоти.
перверсію, тобто зображення людей з збільшеними кінцівками, з збільшеною головою, з там ослячими вухами. Тобто це і при тому всьому, що він орієнтується в просторі і часі. От він веде на запитання, де ви зараз знаходитеся? Да, в лікарні. А я хто перед вами? Ну, раз ви в білому халаті, ви, значить, ви є лікар. Це відповідно до делірії. Також енцефалопатія. Ну, енцефалопатія – це пов'язання з нейротропною дією етилового спирту на центральну нервову систему. Тобто відмирання нейронів приводить до порушення розумової діяльності, з втрата пам'яті, втрата мислення, забування. Тобто людина не спроможна порахувати самі, зробити самі такі елементарні математичні дії, такі, які, там, наприклад, відстав відняти 7. Це запитання пацієнта заводить в глухий кут, і він не може зрозуміти, як це, скільки ж це буде, і починають путатися. Маячливі психози. Маячливі психози досить дуже процентному співвідношенню, наприклад, до делірію, то якщо делірію там 50-60% від загальних психозів, то маячливі психози займають місце в межах 10-13%. Це психози переслідування. Людина перестала пити алкоголь, і їй важко зайти в маршрутку, важко зайти в транспорт загальний. Вона відчуває, що за нею хтось ходить. Як правило, це під загрозою життя. Безпричинні звернення до працівників міліції, що мені, от я не можу йти по вулиці, бо за мною ходить чоловік в чорній шляпі, в чорному плащі, там діти. Досить небезпечно, тому що в такому стані людина може нанести, якщо вона в комусь, в якійсь особі на вулиці побачила ворога, вона може нанести досить серйозні тілесні ушкодження цій людині. А гострі і хронічні, от як їх розділяють? Хронічні – це гострі, це виникають на фоні відміни на другий-третій день. Ну, бувають випадки, що до 5 до себе, це максимум. Хронічні можуть бути на все життя. Один з хронічних тих небезпечних галюцинозів – це є симптом симптом маячення ревнощів. Це досить рідко зустрічається, і, як правило, чомусь в чоловіків. Ніхто не може зрозуміти, чому. Жінок такого немає. Чоловік безпричинно віковий, це я скажу, що по віку, в межах з 35-45 років. От в цьому проміжку вікового цензу появляється маячення ревнощів. Безпричинно починає рівнувати ревнощі до дружини. Рівнує, немає значення до кого. До юнака, може бути до батька свого. Досить небезпечні ці маячення тим, що також може людина, як право, наносить шкоду дружині. Ревнощі доходять до такого степеня, що домагається, щоб вона, скажи мені, що ти мені зрадила, і нічого не буде, я тобі прощу. Як правило, жінка відхрещує, ну, зрадила, все, зрадила, психує, я тобі зрадила. Це приводить до спалаху агресії і вплоть до кримінальної справи і може покінчити, як це правильно, вбити свою дружину і звернутися, сам піти в міліцію, звернутися, що я скоїв злочин такий кримінальний, або нанести шкоду собі. Добре, і що? І знову йому нічого не буде? Якщо він в стані алкогольного сп'яні, не володіє собою. Не володіє собою, так. Добре. Ми говорили про класифікацію психічних розладів при алкоголізмі, і таке поняття, ви сказали, дипсоманія, нас перебили, ви не розповіли про це. Що це таке? Це епізодичне вживання з шкодою для здоров'я. Тобто є залежність, але людина не є постійне вживання алкоголю, а з певними проміжками. Наприклад, 3 дні повживав, неділю пішов на роботу. Це така потреба є? Потреба, от зірватися там, так? Так. Це те, що називається запоєм? Практично так. Можна назвати це запоєм. Ну, потім місяць тримається, тоді раз не втримався, запої по часу теж бувають різні. Є запої по 7-10 днів, місяць не п'є. Сам процес виходу запою досить складний. А дипсоманія – це короткі епізоди вживання алкоголю.
На фоні вже залежності, тобто психічної. Алкогольної залежності, це вже алкоголізм. Угу. Це рахується як алкоголізм. Ярослав Петрович, я вам наразі дякую. Нашим телеглядачам нагадую, що у прямому ефірі програма «Формула здоров'я». Сьогодні ми говоримо про алкоголізм. Телефон прямого ефіру 43 39 00. Ще хочу нагадати, що генеральний партнер програми «Формула здоров'я» – клініка мікрохірургії ока «Медікус». На каналі ТВ4 час реклами, після чого ми повернемося в нашу студію і продовжимо розмову. Готуйте свої запитання до лікаря. Ми продовжуємо програму «Формула здоров'я». Працюємо для вас у прямому ефірі. Телефон прямого ефіру 43 39 00. Будь ласка, телефонуйте нам, адже сьогоднішню зустріч ми присвятили надзвичайній проблемі, проблемі алкоголізму. А отже, на мої і ваші запитання сьогодні відповідає лікар-нарколог, завідувач диспансерного відділення Тернопільського обласного наркологічного диспансеру Олендр Ярослав Петрович. Я нагадаю, що генеральний партнер програми – клініка мікрохірургії ока «Медікус». Ярослав Петрович, отже, оскільки ми говоримо про алкоголізм, і ви нам багато розповіли вже, класифікували і стадії, всяке, розкажіть, будь ласка, нам про стадії розвитку алкоголізму, як це відбувається, з чого це починається і чим це може закінчитися, будь ласка. Ну, звичайно, починається із моменту вживання алкоголю. Угу. Є таке, можна поділити, є вживання алкоголю і зловживання алкоголем. Угу. Ну, розвивається початок стадії, це перша стадія. Є, можна, в принципі, можна поділити на три стадії. Угу. Перша, друга, третя. Угу. Перша початкова стадія – це стадія психічної залежності. Вона виникає в людей, які постійно або з певними короткими проміжками часу вживають алкоголь більше 2-3 років. Тобто, 2-3 років, так. Що це означає? Кожен день, через день, на тиждень? Ну, більше, ніж раз на тиждень. Це може бути вживання на роботі, прийшов до роботи вдома в сім'ї. Це така стадія, так звана тиха стадія. Людина, якщо хороша сім'я, і там, наприклад, чоловік, то він робить так, щоб жінка не бачила, або запізнюється на роботі, при тому випивши з друзями. Тобто доза алкоголю може бути досить незначна. 50 грам коньячку? Ну, напевно, буде замало. Як ніхто з мужчин 50 грам коньяку. Ну, ввечері. Ну, прийшов з роботи, сів вечеряти, щоб розслабитись. Важка робота, розмова. Так, якщо це на протязі 2-3 років. Це вже алкоголізм? Так, це початкова стадія алкоголізму. Тому що прийде певне, чому от є таке, при початковій стадії є таке поняття психічної залежності. Угу. Тобто він вже думкою, він чекає кінця робочого дня. А чому чекає кінця робочого дня? Тому що знає, що в кінці робочого дня він буде по дорозі йти додому, зайде собі в своє любиме кафе, де його знає бармен, він собі замовить собі 50 грам коньяку, чашечку кави, філіжанку кави, вип'є цигарочку і спокійно піде додому. І такий, і це на протязі певного періоду часу, там 2 роки, 3 роки. Тобто це початкова стадія алкоголізму. Оце перечуття, що скоро він вип'є алкоголь, це перша ознака психічної залежності. Це так, як жінка скоро з'їм солодке або цукерку. Для порівняння. Кстати, є залежність від солодких продуктів. Це доказано. Особливо від цукерку. Особливо від шоколади. Так. Добре, це початкова. Розгорнута. Розгорнута друга стадія. Це друга стадія, так ви казали? Так, це вже більш складна стадія, це вживання, якщо по терміну вживання, це може бути вже і 8, і 10 років вживання алкоголю. До психічної залежності, до обсесивного потягу приєднується компульсивний. Ну, це медичний термін, я переведу на просту мову, тобто до фізичного потягу. Людина, відміна алкоголю, відміна на якийсь незначний термін, вже організм вимагає дану отруту вжити, тому що є певні соматичні ознаки. Тобто зранку це похмільний синдром, похмелився, випив, стало легше, стало покращення стану. Це і синдром, на даному етапі є таке поняття, як слово, я вже нагадував, це толерантність. Тобто за цей період часу кількість вжитого алкоголю зросла в десятки разів. Чому толерантність? Зростання.
Тобто, якщо брати певний короткий епізод, ну, певну людину, на початкових стадіях він вживав 50-100 грам коньяку, в розгорнутій стадії, то через там, 5-7 років йому для того, щоб довести себе до стану сп'яніння, до стану ейфорії, до стану, ну, то, в принципі, правильно сказав, ейфорії, до стану розслабленості, йому потрібно випити за добу до 2 літрів. Добре. Якщо людина за 7-8 років залишилася на тих 50 грамах коньячку щовечора, що це означає? Затягнулася початкова стадія, чи це не алкоголізм? Ні, це є алкоголізм. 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 Тому що, як правило, ця кількість алкоголю досить суттєво не впливає. Зранку є ще такий дуже медичний термін, називається абстинентний синдром, синдром відміни. Угу. Якщо, як він буде почувати, коли в нього цей алкоголь забрати? Угу. От сталося так, що він йде додому, а кафе на ремонт закрилося, а він ще кафе йти не хоче. Він ранком стає вдома розбитий. Немає тяги до роботи, настрою немає, депресивний стан. І він прекрасно розуміє, що зараз піду знайду другу кафешку, вип'ю собі ще чуть-чуть і поправлю свій стан здоров'я, тобто відновлю свій статус-кво. Тобто вже фізична залежить присутня. Після довго такого тривалого терміну вживання алкоголю однозначно приєднується фізична залежність і синдром відміни. Тобто організм потребує вже хоч би незначного, воно не приносить йому сильного полегшення, але синдром, от цей абстинентний синдром заставляє людину випити для того, щоб підняти собі настрій, діяльність, роботу, можливість працювати. Добре. І далі наступна стадія. Завершальна чи завершальна, так. Кінцева? Якщо людина вживала алкоголь в такий проміжок часу, а враховуючи, що алкогольні напої є нейротропними та протопазматично-тропними, тобто діють на центральну нервову систему і на інші органи, тобто, в зв'язку з тим, що етиловий спирт досить швидко смоктується в організм, першим, що йде ураження, це центральної нервової системи. І починається кінцева стадія, це різні енцефалопатії, втрата пам'яті, розумової діяльності, втрата мислення, випадання пам'яті на якісь певні поточні події, на події минулого. Оце є таке поняття енцефалопатії. Тобто зв'язання. А чому? Тому що кількість нейронів головного мозку вона не є безмежна. А етиловий спирт поступово вбиває ці клітини головного мозку. Також під'єднуються супутні. В першу чергу є великі ураження, це шлунково-кишкового тракту, це різні гастрити, панкреатити, гепатити. Далі йде серцево-судинна система під'єднується. В зв'язку з тим, що алкоголь стимулює серцеву діяльність, це гіпертонічні кризи, є таке поняття серця алкоголіка, дрябле серце. Тобто серце не можна собі представити, що серце опустити в стакан з отрутою, щоб воно працювало, скільки ж воно витримає. Uh-huh. А з цим стаканом з отрутою виявляється наш організм. Серцево-судинна система, я вже не сказав, значить, імунна система, втрата імунітету. Тобто люди, які зловживають алкоголем, досить схильні до різних простудних захворювань. Імунітет досить знижений. Статева система, особливо для чоловіків, от хочу акцентувати на цьому. Це маленькі дози алкоголю на початкових стадіях стимулюють його лібідо, тобто підняття його статевої сили. А при хронічному алкоголізмі чоловіки втрачають цю силу. Тому що йде порушення утворення сперматозоїдів. І так чоловіча сила втрачається як така. І на цьому фоні дуже виникають великі сварки і непорозуміння в сім'ї. Звичайно. Нам телефонують. Слухаємо вас. Доброго вечора. Ваше запитання. Добрий вечір. Добрий. Володимир, місто Тернопіль. Я хотів запитатися щодо того, як мені радив кардіолог, що мужчинам, ну, чи жінкам після 40-45 років, навіть не то, що бажано, рекомендується вживати алкоголь там 40 мл абсолютного алкоголя в день. Бо воно благотворно впливає на серце, розширює судини. Що би ви сказали, ну, по поводу цього? Будь ласка, Ярослав Петрович.
Ви знаєте, ваше запитання мені навіяло спогади студентських років. На кафедрі патоанатомії був у нас такий викладач. І так, да, ми розглядали це питання ще тоді. І доказано, я згідний з вами, доказано, що вживання алкоголю в невеликих дозах приводить до покращення серцево-судинної діяльності, але не діяльності серця, а для боротьби з атеросклерозом. Тобто судини серця, які харчують серце ззовні, не будуть склерозуватися, і так якби серце мало би мати більше крові, яка насичена киснем. Но тут є одне маленьке но. Угу. Якщо ви дивитеся передачу, я сказав, що дробні дози, маленькі дози алкоголю, але термін вживання. То я от процитую свого викладача, каже, ви ніколи не помрете від атеросклерозу серця, атеросклерозу судин. Но у вас є великий ризик померти від цирозу печінки. Будь ласка. Добре, вживання червоного вина. Щоденне, до чого може призвести? Щоденних? Щоденне чи так, щоденне. При потребі? Ну, наприклад, ті самі італійці за обідом, келих червоного вина. Ну, традиція. Ну. Традиційно, угу. Традиційно культурально. Так. Приводить до алкоголізму. Приводить так, до алкоголізму. Збільшення, бо спілкуюся, у нас є, я це називаю синдром заробітчанина. Угу. Досить багато людей, наших громадян, які виїхали за кордон, вернулися до нас і проходять лікування в нашій клініці в зв'язку з тим, що починали, в зв'язку з тим, що там вони не пили, поїхали туди. Та якби будемо горілку не пили. Ми ж горілку не пили, ми ж пили тільки вино. Угу. Але воно пило 3-4 роки підряд і досить великих дозах. Тому що ціна даного продукту за кордоном, наприклад, ті самі Італії там, чи Португалії, де вирощують. Ми не говоримо зараз про великі дози, ми говоримо про келих за обідом. Про 40 грам, які лікар-кардіолог... Ну, 40 грам, він сказав, чистого спирту. Це якщо перевести в алкоголь, це виходить 120-150 грам горілки. Добре, а якщо 40 грам коньяку, 40 грам горілки щодень там... Тільки час має значення. Все одно це тільки алкоголізм, час. Так? Тільки час. І це цей розпечин. Це алкоголізм, саме захворювання алкоголізму виникне через років 8-10. Угу, і це розпечинки, так. Добре. В першу чергу це розпечинки. Ми говорили з вами про алкогольні психози. Чи піддаються вони лікуванню, як саме їх лікувати? Ну, я би не рекомендував би нікому лікувати алкогольні психози в домашніх умовах. Домашніх це що означає? Ну, є таке поняття, гіпноз, що... там до когось ні, пішли, ні? Ну, є таке поняття, що якщо вже, ну, у нас є інтернет, ну, література, так. люди культурально, угу. культурально виросли, читають різні видання, похмелитися і не буде психозу. Якщо психоз вже почався, його зупинити неможливо. Тобто маленькою дозою алкоголю зупинити даний психоз неможливо. Угу. Я наполягаю і рекомендую таких хворих вести все-таки спеціалізований заклад, тому що вони потребують спеціалізованої медичної допомоги. Будь-який, від початку і до початкової стадії, до кінця, немає значення, немає якщо значення. Є якщо психоз, якщо виник психоз, тільки... психоз це... При таких психозах ми госпіталізуємо практично навіть без згоди, тому що в даному стані психозу людина може нанести собі шкоду або шкоду оточуючу. Зрозуміло. Вона нам телефонують. Неадекватна поведінка. Послухаємо глядача. Вітаємо вас, ваше запитання. Добрий вечір. Добрий. Пане доктор, таке питання. Дезматоболічна енцефалопатія. Я правильно висловився? Так. Що це? Кава. Рано і сигарети шкодять на цю хворобу? І чи вона виліковна? По-перше, що це таке? Порушення метаболізму. В зв'язку з порушенням метаболізму і енцефалопатія – це порушення діяльності кори головного мозку. Так. А дисметаболічна – до порушення діяльності кори головного мозку приєднується ще порушення обмінних процесів в організмі. Угу. В даній ситуації кава може тільки призвести до підвищення тиску. Угу. Тобто вона не спровокує дане захворювання. Тобто, а цигарка? Цигарка? Ну, в нікотині офіційно виявлено біля 46 тисяч різних токсичних речовин. Цигарка, чим небезпечна, вона сприяє, перша дія цигарки, це, окрім самої токсичної дії різних чинників, хімічних реагентів, що там є, це спазм судин.
Тобто людина, якщо схильна до гіпертонічної хвороби, викорювати цигарку, бували випадки, щоб втрати свідомість. Тобто в даному конкретному випадку це небезпечно? Небезпечно. Небезпечно. Якщо є під'єднане соматичне захворювання, це досить небезпечно. Ви нас почули, так? Це небезпечно. Добре, ми продовжуємо. Типи перебігу та прогноз алкоголізму. Залежить від типу перебігу і прогнозу алкоголізму залежить від дуже багатих чинників. Лікування, саме поняття, сам процес лікування вже хвороби алкоголізму досить складний і досить тривалий. Перший етап – це, звичайно, терапевтичний. Тобто звернення в стаціонарних умовах, в умовах лікарні спеціалізованої. Є згідно протоколів надання наркологічної допомоги. Згідно цих протоколів надається певна медична допомога, спеціалізована. Я не буду пояснювати, яка саме, але, повірте, досить ефективна і досить адекватна. Тобто вивести людину з... перший етап – це, звичайно, що детоксикаційна терапія. Зняти токсичну дію алкоголю на організм – це перша задача, яка може бути. Потім, після терапевтичного, йде, звичайно, профілактика. Вивели з цього стану, зняли детоксикацію, зняли токсичну дію алкоголю. Включається інша група медичних працівників, психологів, терапевтів, супутні консультації, лікування інших супутніх захворювань, які виникли на фоні зловживання алкоголем. Соціальний супровід, тобто плюс лікарі і медсестри проводять досить потужно таку психотерапевтичну. Сім'я має значення? Сім'я дуже велика. Найголовніше? Найголовніше, так? Я вважаю, що найголовніше. Як правило, на вживання алкоголю приводить до того, що сім'ї розходяться дуже часто. Які наслідки алкоголізму? Для суспільства чи для... Для здоров'я людини. Ми сьогодні говоримо про формулу. У нас формула здоров'я. Дуже погані. Це раз, а по-друге, що алкоголізм – хвороба хронічна, бачите, ми все-таки таке, це слово «хронічне» залишається, ймовірність зриву досить велика. Тобто людина може після процесу лікування не вживати певну кількість, певний період часу, а при стресових ситуаціях, якихось психотравмі, щось сталося в родині, не вистояти і... Згадати цей стан, який був, коли він вживав, він згадав, що було там 10 років назад, що він випив 100 грамів алкоголю і забувся. Він, як правило, це повертає людину до, повертає до хвороби. Не до вживання просто алкоголю, а вже перша чарка, якщо людина вже лікувалася, зверталася, перша чарка випита алкоголю – це знов повтор, рецидив даного захворювання. Лікування хворих на алкоголізм. Те, чим ви займаєтесь щодень? Найперше – це медична допомога, так? Медична допомога. Будь ласка, про це. Лікування є в стаціонарних умовах, можна лікувати до хворих на алкоголізм, і в амбулаторних умовах. Так. Що потрібно для того, щоб вилікувати людину, яка хвора на алкоголізм? Бажання людини найперше. Однозначно бажання. Якщо людина бажає і звернулася по допомогу, повірте, буде допомога набагато легше контактувати, набагато легше все-таки зрозуміти, на якому етапі людина захворіла, що стало причиною даного захворювання. Тобто це сімейні якісь негаразди, чи це гаразди на роботі, чи це якісь особисті захворювання. І що, надається медична допомога? Медична допомога, так. Це має етапи, вона як відбувається це все? Це людина в стаціонарному? В стаціонарному відділенні. Так. Певний період часу відбувається курс детоксикаційної терапії. Тобто, і тут залежить від того, в якому стані людина поступає. Людина поступає в стані сп'яніння, чи людина поступає в стані непиття, тобто в стані абстинентного синдрому. Я би дуже радив би, якщо людина довго жила в алкоголь, і є розвинутий повністю абстинентний синдром. Тобто, що таке абстинентний синдром? Це тремор, пітливість. Серцебиття скаче, тахікардія така буває, що до 120-130 ударів, тиск під 200, верхня межа тиску артеріального може бути 200/110. Це, тобто, і чому я наполягаю все-таки, що...
Тому що є ризик гіпертонічної хвороби. Є тобто ризик, під наглядом лікарів людина повністю поступає. І проводиться згідно протоколів надання. Не медикаментозне лікування. Що ви про це скажете? Ну, наприклад, це людина пройшла курс детоксикаційної терапії в стаціонарному закладі. Угу. Це, наприклад, гормонно-рефлекторна терапія. Одна з до немедикаментозних – це вироблення відрази до алкоголю. Угу. Це практикується такі різні методики. Також, а блокуюча терапія – що це? Є препарати медикаментозного характеру, які вводяться людині, і вони блокують виділення ферменту алкоголь-дегідрогенази. Угу. Тобто, це свідомий крок пацієнта. Ми знаємо, що, в принципі, алкоголь в людині, бачите, алкоголь в людини розчиняється тільки одним ферментом, який виробляється печінкою. І тому вона страдає більше всього. Є ураження печінки, це першочергове. Алкоголь – дегідрогеназа. Цей фермент розчиняє алкоголь. Є препарати, які блокують виділення цього ферменту. І вживати алкоголь даній людині досить небезпечно, навіть не для здоров'я, а для життя. Добре. Тому... Психотерапевтична терапія. Це починається що, відвідування психотерапевта? Як це? В першу чергу це лікарі. Повірте, лікарі проводять досить колосальну роботу, психотерапевтичні бесіди, проведення лекцій з хворими, індивідуальні заняття з хворими лікарями, медсестри, робота психотерапевтичного кабінету, робота соціального працівника. Це досить, і на даному на етапі лікування хворого алкоголізмом це займає досить велике місце. Тому що слово можна вбити, і слово можна вилікувати. І на завершення підтримуюча протирецидивна терапія, так? Так. Це до цього етапу вже під'єднується сім'я, оточуючі, робота, друзі. Це означає, друзі. Що такий хворий відвідує час від часу лікаря свого? Рекомендуємо хворому прийти через певний період часу на прийом до лікаря. Як правило, з родичами, з друзями, тобто з близькими людьми, які роблять підтримку цьому хворому в соціумі. Не в межах і в рамках лікарні, а він ж не живе все життя в лікарні. Розумію. Звичайно, живе в сім'ї, працює, ходить на роботу. На жаль, збігає час наш, але я би хотіла, щоб на закінчення все-таки звернули увагу на алкоголізм у підлітковому віці. Дитячий алкоголізм. Наскільки це сьогодні страшно, небезпечно, чи це є у нас? Це дуже страшно, і я би сказав, що на даний час Україна займає одне з провідних місць. Це неблагополучні сім'ї? Не обов'язково. А що? А дитяча цікавість. Угу. Дитяча цікавість раз. Поява нових алкогольних напоїв з малою концентрацією алкоголю. Тобто рево, так би слабоалкогольні напої, цікавість. Це компанії, це мала увага школи. Недостатні надлишок коштів або неувага батьків, які перебувають у синдром заробітчанина. Батьки виїхали, а дитина практично безпризорники. Тобто це страшно. Дуже страшно. І похилий вік і алкоголізм. Похилий вік і алкоголізм. Ну, як правило, з практики, з досвіду, це пенсіонери. Тобто люди, які втратили роботу, випали частково з соціума свого, де вони, з свого стабільного ритму життя. І розгубилися. І вони знають, що робити. І вони і починають свої оці негаразди заливати алкоголем. Розвиваються дуже швидко. Дуже швидко прогресує і дуже швидко приводить до нехороших наслідків. Дуже багато ми зачепили питань, не всі розглянули, тому мусите до нас прийти знову. Добре? Запросити. Я вам дякую, Ярославу Петровичу. Дуже дякую. Успіхів вам, вашому дякую. Колективі і нашим телеглядачам. Нагадую, що генеральний партнер програми «Формула здоров'я» – клініка мікрохірургії «Ока Медікус». Я дякую вам за увагу до нашої програми, за телефонні дзвінки і прощаючись. Бажаю здоров'я фізичного і духовного. Генеральний партнер програми «Формула здоров'я» – клініка мікрохірургії «Ока Медікус».